Привіт усім, кото за вісімім. Ми вирішили вам зранку тут з Дарцею устроїти ефір, поскольку Зося прийшла до нас тут, мішає нам ноги розвалити. Здрасте. Зося, куди? От я все прибрав, щоб ти лягла, да? Куди ти лізеш, ти, животне? От ти взагалі, куди ти лізеш? Лягай вже, лягай. Лягай, животне, на фоні красивих цвітів. Куди ти пішла? О, лягла ближче до Дарці, щоб тобі було дуже удобно, кстати, животне ця. Зося, навіщо як ляже, от, наприклад, отак, до Даринки. І сразу всім дуже удобно. Починає муркати. Правда, Дарці? От, правда. Дарця підтвердила вам. Іди сюди. Ей, ну а тобі, Зося, щоб ти знала. Щоб ти знала, як себе поводить у приличній сім'ї. Да, Дарця? Щоб ти собі не розкладалася тут, тому що отак, бо що тут є ребенок. О, прибери, Дарця, то що ти, правда, вже приб'єш зараз її. Ти ж, Дарця, вже її більша. Вона вже у нас младший научний сотрудник. Да, Зося? Була старший, могла тебе піздити. А тепер все. Дарціня, бачиш, який в нас кіт? Давай, лягай. Ти ж дуже зручна кіця. Давай ножку, і вона тебе почухає. Отак ми і живемо. Прокинулися о 6:00. І всі біля татка треємося. Да, Дарці? Клубочок у нас є. О, да. Офігеть. Ми зараз не дуже хочемо клубочок. Ми самі не знаємо, що ми хочемо. Правда? Ти... За сім'я, бо за тебе там питають, Мар'яша там переживає за тебе, що ти не доїдаєш, бачиш, що тебе, знаєш, недоїдалка, щоб у тебе не поламалася. Так що все у нас хорошо, бачите, Зося, вона в міру упітана, обласкана судьбою, рипить, як рипунчик, от, і взагалі в неї тут все. Дай лапу, лапу дай. Лапу не хочеш давати. Все в неї тут аж бігом. Ой, вам доброго раночку, хто приєднався. Да, Зося? Зося, тобі доброго ранку. Доброго ранку можете висилати на 81-е відділення нової почти для Зосі. Да, Дарця, да. Ти, блогергиня, чи як? Да, прикинь, Дарця, вона тут... Вляглася твоя улюблена удобна кошка. Ага. Ага. Давайте щось їй багато місця тут на ліжечку. Правда? Да. Прокинулася зранку оце. Прийшла. Жизні не дає. Замість того, щоб бавить, так саму давай бав. Штани свої пухнасті розклала тут. Ага. Згоден, Дарця. Надо з цим щось рішати. Да. Розкажи їм. А то за Зосю вони переживають. В общем, таке... Ага. Скажи ба-ба-ба. Вам всім. Скажи ба-ба-ба. В общем, такі у нас ранки, щоб ви понімали. Маму ми десь там вирішили поспати. Бо мама у нас ночний дозор. А ми днівний дозор. А Дарця взагалі всіда в дозорі. Не? А Зося хоче жрати уже. І прийшла от це і розказує, як вона раз, типа, різко возлюбила ближнього свого. Да, брехуха, правильно? І я кажу. Ладно, будемо ми закінчувати нашу відеотрансляцію. Підемо щось, погодуємо то животне от це, от, яке починає вже понти клеїти. О, вчепилося. Що ти робиш? Ти, гармидер рижий. О, не падай. Все. Зося самостійно припинила трансляцію. Доброго ранку.